42% тяжких та особливо тяжких злочинів у місті розкриті. Про це повідомив начальник Криворізького відділу поліції Іван Балабан. Під час зустрічі з медійниками очільник поліції міста підбив підсумки роботи за півроку і дав оцінку криміногенній обстановці. Протягом 6 місяців по Криворізькій оперативній зоні зареєстровано 1786 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень, що на 618 менше, ніж минулого року. Та повідомлено про підозру за скоєння 756 тяжких та особливо тяжких кримінальних правопорушень. Структурно з 9 вбивств розкриті всі. 30 фактів спричинення тяжких тілесних ушкоджень, що на 6 більше, ніж за півроку у 2018-му. Нерозкритих серед них немає, але 4 епізоди наразі потребують додаткової перевірки. На 43% зменшилася кількість автоугонів. Нагальною ж проблемою залишаються квартирні крадіжки та інші майнові злочини. Проблемними питаннями залишаються, особливо в літній період відпусток, крадіжки з квартир та зріст кількості пограбувань. Ситуація із псевдомінуваннями торкнулася Кривого Рогу не так масштабно, як інших мегаполісів, зазначив очільник міської нацполіції. Некваліфікованих злочинців затримують швидко. Щодо повідомлень про масову загрозу вибухів, подекуди вірогідні зловмисники використовують іноземні сервери і знаходяться поза межами країни, заявляє головний поліцейський. Станом на кінець червня у Кривому Розі в розшуку не перебуває жодної дитини, а також не зафіксовано фактів зґвалтування. Денис Пляц, Олег Каплій, «Цей день».